На корт запрошується Зозуля Роман, Солодець Андрій. Вау! Готовись! Хай! Вау, сині! Бій за перше місце. За ними готуються Попутенко Андрій, Косенко Андрій. Бій за третє місце. Стоп! Вау! Сині вау! Сині вау! Вибачаються, зараз до наступного бою готуються. Синій бал, чиста победа синього. Поклон Петро, оружие Ілля. Що там, кинуться, парень?